Незвичайні змагання в Олімпійському. У Києві триває 21-й чемпіонат України з перукарського мистецтва. В рамках турніру проводять десятки тренінгів та семінарів. Усі подробиці в матеріалі. Зараз я роблю форму волосся, тобто я вже хочу зробити остаточну форму. Більше тисячі учасників з усіх куточків країни. Змагання відразу в 5 категоріях та безліч майстер-класів від справжніх професіоналів мейкапу. Фінальний етап 21-го чемпіонату України з перукарського мистецтва вперше проходить на НСК «Олімпійський». Це мероприятие создано для того, щоб підняти статус, престижність професії спеціаліста б'юті-індустрії, щоб познайомити простих людей, посетителей салонів красоти, з новинками, з інноваціями. Зачіски від гуру перукарського мистецтва, а у ролі моделей – зірки української музики та телебачення. Моделі совершенно із різних направлень. Є українські етнічні певиці Наталка Карпа, ведуча телеканалу «Інтер» Екатерина Лисенко. Всі образи потім будуть з коментарями опубліковані в професіональних глянцевих журналах. Робите дуже тугий жгут. Він сам буде закручуватися в таку ілюзію каракуля. Подібні майстер-класи Ірина проводить не вперше. Розповідає, 25 років тому записалася на курси перукарів заради експерименту. От ніяк закінчити його не може. Сьогодні вона обрала для моделі стриманий образ успішної жінки. Стояла переді мною задача зробити все-таки образ ведучої теленовостей, щоб це була красива прическа, щоб це було практично, щоб це було модно, красиво і відповідало, дійсності. Я погодилася, тому що, перш за все, це цікаво, спробувати себе і проявити себе в новому образі. Я зараз зі сцени казала, що для мене природність – це найважливіше. Я дуже не хотіла відрізнятися від тієї дівчини, яка є в житті, і від того образу, який в мене ефірний. Подібні майстер-класи за участі зірок організатори планують проводити щороку. Богдан Вербицький, Володимир Дєдов. Подробиці телеканалу «Інтер».